Андрій Петрович, має бути зустріч, де десь? З ким? Хто готовий? Запросили лідерів депутатських фракцій, поки що бачу, що є наша фракція і стратегія розвитку. Доброго дня, бачимо лідерів фракції обласної ради, запросили атовців до себе на зустрічі і на випрацювання спільної якоїсь стратегії, що робити з військовим госпіталем, що робити з головним лікарем, з тим сімейним порядком в госпіталі. Поки що пройшло десь 40 учасників АТО, багато з них герої наших публікацій, живі герої, які хочуть розібратися, що відбувається з госпіталями, чому така от колотнеча з цим головним медичним закладом по наданню послуг медичних ветеранам сучасної війни.